День, я знаходжуся в ветеринарній клініці RealVet. Я хочу вас запитати, що це в нас за апарат такий та для чого він потрібен? Розкажіть, будь ласка. Ми знаходимося з вами зараз в рентген-кабінеті. Це рентген-апарат. І тут виконують дослідження, рентген-дослідження, де потребується там травми, переломи, непрохідність, там набряки легень, ну, всі дослідження, для якого потрібна рентген. Ось на снімку якраз сьогодні робили це. Ортопеди ставили апарат Елізарова собаці, бо складний осколчатий перелом і такі звичайні методи остеосинтезу там не будуть працювати. Дякую. А скажіть, що це у вас за такі костюми? Це захист, це свинцеві фартухи називаються. Є ще такий захист на шию і є такі ще спеціальні рукавиці. Вони захищають від рентгенівського опромінення. Це я так розумію, що для людей, так? Так, так. Для власників тваринок. Так, так, звичайно. Ага. Але у нас новітній апарат від минулого року випуску, він досить безпечний взагалі і для людей. Тому постійно оновлюємо такі речі, які і вони і безпечні, і швидкість виконання дослідження, там 2 секунди, і в нас вже є знімок готовий. Ну і власне вже є діагноз, і ми вже можемо допомогти тварині. Добре, дякую. Все зрозуміло розповіли. До зустрічі.